Говоримо далі про те, що на Сумщині відбувається зараз. Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації, з нами. Пане Дмитре, вітання вам, доброго дня. Доброго дня. Вітаю, доброго дня. Давайте з оперативної ситуації розпочнемо на Сумщині. Що можете повідомити? На щастя, сьогодні не надходила інформація про обстріли. Сьогодні день більш-менш спокійний, не дивлячись на нічні повітряні тривоги. Спостерігаються гелікоптери, які проходять вздовж кордону з Україною по Великописарівському напрямку, це в бік Харківської області, але не було спроб заходу на територію Сумської області чи якихось обстрілів чи атак. І сьогодні там вперше, мабуть, за декілька тижнів у нас такі тихі півдня. Хоча вчора були масовані обстріли прикордонних населених пунктів, це були обстріли і Краснопільської громади, по якій гатили з ракетних систем залпового вогню, гради, 80 приходів градів було лише по території однієї громади, це територія і приміщення сільгоспідприємств, поля і склади, де взагалі нічого не знаходилось, ні готової продукції, ні техніки, нікого, нічого. Були ж пошкоджені ці склади, і ще були обстріли з важкої артилерії, 152-міліметрові снаряди прилітали, міномети, як завжди, весь арсенал зброї і важкого озброєння, які є в Російській Федерації, вони використовують для обстрілів мирних населених пунктів і житлових кварталів Сумської області прикордонних громад. Пане Дмитре, днями, позавчора, якщо не помиляюся, надійшла інформація від Міністерства внутрішніх справ про спробу прориву ворожої диверсійно-розвідувальної групи на Сумщині. В той же день ви збирали військове, скажімо так, очільників різних відомств в такій ставці для того, щоб убезпечитися в тому, наскільки область готова приймати ось ці ДРГ, наскільки масове явище спроб прориву диверсійно-розвідувальних груп і взагалі з якою метою цю активність, ви кажете про вертольоти, з якою метою вони таку активність демонструють на кордоні? Готуються штурмувати чи радше це певні показові дії для того, щоб стримувати наші сили? Це і показові дії, це і дії, які не дають можливості нам повноцінно на 100% здійснювати заходи по обороні кордону, по охороні кордону, по встановленню відповідних інженерних споруд, але кордон сьогодні охороняється як військовими, так і прикордонниками, різними підрозділами, там всі подробиці не можу повідомляти, але десь місяць тому було дві спроби такої розвідки боєм повноцінного заходу диверсійно-розвідувальних груп з БТРами, з підкріпленням, з особовим складом, з важкою технікою. Ці спроби були відбиті. На жаль, загинув під час стримування цієї спроби заходу до нас в області один прикордонник, але ці спроби були відбиті і там бажання у них більше заходити немає. Так само періодично відбуваються заходи або гелікоптерів, або літаків на територію Сумської області, знову ж не дуже глибоко, там на 500-700 метрів, далі кілометру давно вже вони не залітали на нашу територію, бо знають, що будуть атаковані нашими силами проти повітряної оборони, а здійснюють обстріли ракетні пуски з пускових установок з території Російської Федерації, так і обстріли нашої території з літаків і гелікоптерів, які перебувають над територією Російської Федерації. На даний момент ми не спостерігаємо якихось ударних угруповань, які б могли спробувати зайти до нас на територію чи спробувати прорвати нашу оборону. І надалі проводимо заходи по підсиленню кордону і по покращенню обороноздатності Сумської області. Якраз такі відповідні наради, які відбуваються як публічно, так і в закритому форматі, ми проводимо з усіма правоохоронцями, військовими підрозділами, прикордонниками, службою військового правопорядку для того, щоб забезпечити порядок в області, для того, щоб не допустити якогось прориву чи поодинокої спроби заходу сюди диверсантів. Так само працює активно Служба безпеки України щодо відстеження та вже арешту тих агентів, які працюють на ФСБ, які працюють на країну-агресора. На жаль, такі випадки є, але служба працює, і ми бачили 2 дні тому, так само було затримано агента, який фіксував і передавав координати, дані по органам влади, по військовим підрозділам і так далі.
А що взагалі відбувається на території Білорусі зараз? Є у вас інформація? От вони готуються, ні, групуються, перегруповуються, просто проводять там ці навчання свої військові? Сумщина не межує з Білорусією і, чесно кажучи, просто фізично немає можливості слідкувати за всіми подіями. В першу чергу це Сумщина і прикордонні Сумщини регіони країни-агресора, бо є багато питань по роботі економіки і по підготовці до наступного опалювального періоду і до наступного навчального року. І просто фізично немає можливості слідкувати за всім, що відбувається не на Сумщині і не в тих регіонах, які межують з цим. Ну, то ми радше говоримо, пане Дмитре, про те, що ось цей рух до Курської, Білгородської області із території Білорусі, він також можливий. Ось чи фіксуєте ви ці пересування На даний момент на території прикордонних областей, які межують Сумською областю, немає якихось ударних угруповань, навіть фіксується часткове зменшення військ, які знаходяться на кордоні Сумщини, неподалік від кордону Сумської області. Пане Дмитре, а скільки, чи багато людей вже повернулися додому, до Сумської області, якщо у вас є ця інформація? Тому що знаємо, багато хто виїжджав, наскільки зараз безпечно бути? Люди повертаються більш-менш безпечно на територію області, звичайно, крім 10-15-кілометрової зони вздовж кордону. Це та територія, яка постійно обстрілюється з артилерії, з реактивних систем залпового вогню, з мінометів, гранатометів, різні види озброєння, ми вже про це говорили, росіяни використовують проти наших мирних мешканців. Решта області більш-менш спокійна ситуація. Ми будемо з понеділка зменшувати час дії комендантської години для того, щоб можна було працювати бізнесу, для того, щоб можна було більш там комфортно пересуватись по області. А як саме, які будуть рамки тепер? У нас на даний час комендантська година з 23 до 5 ранку, а буде змінено з 22 вечора до 5 ранку, буде змінено з 23 години до 4 ранки з понеділка. Тобто комендантська година в понеділок зранку вже буде діяти лише до 4 години ранку. Приємно це чути, тому що це як індикатор того, що Сумщина повертається до повноцінного мирного життя, тому що саме такий комендантська година встановлена в тих регіонах, які, наприклад, не зазнавали безпосереднього вторгнення окупаційних військ. Спасибі вам за долучення до нашого ефіру. Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації.